Безкоштовний культурний відпочинок – таку програму пропонує Краєзнавчий музей для полтавців. З лютого місяця 2019 року раз на тиждень щомісячно можна безкоштовно подивитися експозиції. Кожного першого понеділка з лютого місяця ми вводимо безкоштовний режим відвідування. Тобто перший понеділок місяця ви можете приходити до нашого музею і відвідувати його безкоштовно. За бажанням придбати екскурсійну путівку вже на екскурсійне обслуговування, але відвідування буде безкоштовним. Подібну акцію ми проводимо вже другий рік.